11-метровий рушник єдності розгорнули в парку Шевченка в Олександрії. Флешмоб присвятили Всесвітньому дню вишиванки. Над створенням виробу працювали майстрині з усіх 9 громад Олександрійського району. Кожна зобразила символи, традиційні для певної території. Вклала всю душу, всю вишивку. Мріяла про перемогу, щоб скоріше була перемога. Матеріали використані панама і нитки акріл червоно-чорні. Працювала десь близько місяця. У центрі рушника єдності вишитий герб району, тож виріб став своєрідним оберегом Олександрійщини. Я хочу, щоб цей рушник єдності дійсно об'єднував навіки наш район, наш народ, нашу Україну. Щоб він приносив кожному з нас втілення мрій в життя, приніс перемогу. Презентували рушник оберіг жінки у національному вбранні. Вік деяких елементів одягу становить близько 100 років. Традиційне українське вбрання, одне з них було оригінальне, на дівчині була керсетка весільна, така цвітаста із кубового ситця, і це експонати музею. Да, притаманні це були традиційні такі вбрання, яке було притаманне нашому регіону. Ось. А на іншій дівчині, на молодиці, та, що була в хустині, на ній репліка на весільну сорочку. Вона належить першій школі. Ми брали звідти оригінали. Зробили спідницю і зробили керсетку. У парку розгорнули кілька яскравих тематичних фотозон, де професійні фотографи пропонували зробити фото за донат. Я також скористалася можливістю отримати унікальне фото за донат і водночас підтримати наших оборонців. Кошти, зібрані в рамках заходу, передадуть Координаційному центру волонтерів на потреби захисників.